Переселенка з міста Пологи Олена після того, як понад рік тому виїхала до Запоріжжя, не може знайти роботу за фахом. Жінка за освітою – метрологиня, а останні 3 роки до повномасштабної війни працювала інженером з якості на місцевому заводі. І в зайнятість зверталася, і сама шукала на сайтах. Але ВПО не дуже хотіли брати. Тобто було таке відношення, що ви ж, якщо вас звільнять місто, ви ж поїдете назад, ми не хочемо вас брати зараз. Ну, тобто це вас прийняти, навчити, а потім ви поїдете від нас. Ну, знаєте, роботи за спеціальністю не було взагалі. Олена каже, згодом вдалося тимчасово працевлаштуватися на одне із місцевих підприємств, але не за фахом. Так як в мене здоров'ям не дуже добре, тобто для мене дуже важко було. Я ліпила пельмені, варенички. Робота цікава, але дуже важко вистояти 12 годин на ногах, плюс це фізична робота. Тобто це і тісто розкатувати, і видавлювати ці кружечки. Нині ж на одну вакансію в області претендують 8 людей, розповіла директорка обласного центру зайнятості Ірина Дуднік. З січня по жовтень працевлаштували 549 переселенців. 32 вимушено переміщені особи нині проходять навчання. Олена ж каже, зараз знову в пошуках роботи. Та поки має час, волонтерить. В'яже шкарпетки військовим. Я в'яжу, шию, в'яжу різні такі іграшки і брелочки, тобто, ну, мої брелочки розлетілися, в принципі, дуже, ну, і Запоріжжя, і Запорізька область, і навіть на Донецькому напрямку хлопцями передавали. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.